Два дні тому повернувся з Батумі, де брав власне участь у міжнародному морському форумі. Ключове підписано угоду про організацію прямого міжнародного залізничного сполучення через порти України та Грузії. Аналогічний проект угоди ми зараз готуємо з болгарською стороною. Це важливий елемент вибудування шовкового шляху, учасником якого є Україна. Була дуже цікава зустріч з першим віце-прем'єр-міністром, міністром економіки Грузії. Відверта дискусія, давно такої не було. Приємно, що Грузія – надійний друг і партнер України в найтяжчі і найкращі часи. Ми домовилися про дві ключові речі. Це висловлена спільна ідея, і вона вже підтримана «Укрзалізницею», щодо створення спільного підприємства між українською залізницею, залізницею Грузії та звернення до китайської сторони через фундацію «Шовкового шляху Китаю» або до інших приватних партнерів щодо паромної переправи між портом Ілічівськ і Грузією. Ми вважаємо, що це принесе стабільність на ринку паромного сполучення, створить належні конкурентні умови, відсутність будь-яких зловживань щодо ціноутворення. Готові приступити до переговорів невідкладно. Друге питання, яке я підіймав з грузинською стороною, досягнути порозуміння, це зниження портових ставок в портах Грузії, власне, в першу чергу на напрямку паромного сполучення.